І сьогодні, от що нам потрібно, щоб говорити про стратегію? Потрібно, щоб Facebook, Google і інші великі платформи іноземні, які працюють, вони все ж таки враховували ту ситуацію, яка є в Україні. Вчитували війну так. Просто. Найкраща історія – це коли той же Facebook або Twitter мають представництво в Україні і є можливість комунікувати, і місцевий офіс знає про всі проблеми і захищає користувача в межах України. Тому що, наскільки от мені відомо, що, наприклад, YouTube, які регіональним представництвом якого керують представники Російської Федерації, громадяни Російської Федерації, він веде себе досить дивно, ну, на мій погляд, я можу помилятися, але опозиційні політики в Російській Федерації їх банять, їхні накручуються негативні лайки, їм зменшується кількість переглядів і так далі. Я думаю, що багато бачив роликів Камікадзе Дед, які на це скаржаться. І я теж, до речі, бачив, що так само в Ютубі баняться українські навіть виконавці. Казка, якщо ти подивишся окремі її. Так, в тому числі. Сьогодні є, вистрілюють українська музика, вистрілюють український контент, і починається боротьба навіть з українським контентом, коли ставляться величезна кількість, тролі ставлять величезну кількість дизлайків, коли скручуються покази заради того, щоб український контент не збалансував в українському просторі російський контент. Хорошо, що ти